То не секрет, що коли у серце влучає стріла Амура, людина здатна на усілякі божевільні вчинки. Сьогоднішній день багатий на такі. Свято усіх закоханих. Одні зізнаються у своїх почуттях, даруючи подарунки, інші пишуть вірші, хтось співає, ну а вінницька молодь затанцювала. Так зізналася у коханні рідному місту. 20 пар під червону руту виконали сальсу «Просто неба» перед Марією. Все на місці? Да! Компактні шаги мінімальні, помчали. У хороводі як професійні танцівники, так і ті, що рухатися в такт музиці, почали усього 2 тижні тому. Саме стільки часу пішло на вивчення сальси. У колі 20 пар, більшість з них – дилетанти. Показуємо з'єднаність наших сердець, наших душ і любов до нашого міста Вінниці. Організували танцпол перед мерією представники вінницьких танцклубів. Назвали хоровод «Ред Рута Руедо», в перекладі з іспансько-української «Червоне коло», латиноамериканський танець. Танець виконували під українську пісню. Була ідея зробити цю сальсу під знакову мелодію, яка об'єднить Україну. Не просто музика Куби, як сальса, а щось наше, об'єднаюче. Подбали танцівники і про костюми. Біла ковтинка, червона краватка, попри лютневий холод. Красна, крім цього, це любов. Так як сьогодні День влюблених, це дуже символічно. Білий, ну це чисто все, значить, щось хороше. Серед хорошого у планах організаторів побити рекорд Гіннеса з танцювальних флешмобів. Зараз там зафіксована цифра 400. Стільки людей одночасно станцювали «Просто неба». Дмитро Яровий каже, хочеться Україну прославити. Мені треба зібрати 350 пар, як мінімум, більше, десь 370 пар. Єдинственна складність – це в тому, що потрібні мальчики і дівчатки. Це парне, ну, то есть изначально нужна пара. Збирати людей у танцювальні хороводи Дмитро почне вже за місяць. Хоче, аби одні ті ж па виконували одночасно у різних містах України. Потім усіх танцівників збере у Києві, якщо встановлять національний рекорд, замахнуться і на світовий. Наш город превращається в Європу. Якщо хтось це когда-то побачить, це піде по всім городам нашої України. И когда это увидят хотя бы те же донечане, с политикой не связаны, и увидят, что мы превращаемся в Европу, они точно так же выйдут на площадь и точно так же будут танцевать. И там будут ясные лица, добрые люди, там будет радость на улыбках. И все поздравят друг друга с Днем Валентина. Олена Гух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».